За статистикою, найменше порушників закону на Тернопільщині. Та все ж вони є. В області під дію закону про амністію підпадає 438 засуджених. З них 335 – під звільнення від покарання. Решта – під скорочення терміну покарання. Як їм повернутися до життя у суспільстві, де до них завжди ставляться упереджено? Про це сьогодні у передачі. Усе почалося з того, що наша знімальна група відвідала Збаразьку виправну колонію. Реабілітація тих, хто скоїв злочин, починається вже там. Перегляньмо сюжет. Це Збаразька виправна колонія номер 63. Тут немає тих, хто вперше порушив закон. Відбувають покарання за вбивство, вживання чи збут наркотиків. Сьогодні їх 330. Жителів нашої області найменше. Переважно з півдня та сходу. Умови, в яких вони проживають, ліпше, ніж в дитячих лікарнях та студентських гуртожитках області. Носять ті ж речі, що й на свободі. Про те, що вони засуджені, нагадує лише нашивка з прізвищем на одязі. Та ці жінки чимало пережили. Для них діє кімната психологічної реабілітації. За словами психолога, найбільше засуджені переймаються долями своїх родин. Часто не можуть знайти дітей. З рідними дозволено бачитися раз на місяць. Довготермінове побачення протягом 3 днів – раз на 2 місяці. Та у багатьох немає ні рідних, ні близьких. На території колонії діє єдина в Україні міжобласна спеціалізована туберкульозна лікарня для засуджених. У нас багато ВІЛ-інфікованих, вони теж отримують ОРВА-терапію в достатній кількості, є забезпечення. І ще ми працюємо з благодійними організаціями, джерела. Тісно працюємо, вони приїжджають кожної середи. У них є 2 проекти. Вони один проект працюють безпосередньо з ВІЛ-інфікованими, а другий проект вони працюють з тубхворими, які звільняються. І тепер, де амністія є, які звільняються з активними формами туберкульозу, власне, і джерела їх ведуть супровід їхніх. 90% амністованих вже на свободі. Українським законодавством передбачена підготовка засуджених до звільнення. Ми свого боку стараємося, поки засуджений в нас є, по-перше, виготовимо документи, це паспорт, відновити якісь соціальні зв'язки, які в нього є. Тобто зв'язуємося з родинами, куди його приймуть додому на проживання. Також під час виконання покарання в нас є, в кожній колонії є школа і професійно-технічне училище. Ми за час, поки засуджений в нас, ми стараємося надати йому освіту і навчити якоїсь, щоб він отримав якусь робітничу професію. У Збаразькій виправній колонії жінки навчилися кроїти і шити. Допомагали військовим, виготовили понад 9 тисяч теплих спальних мішків. Шили форму для тернопільського батальйону. Отримали замовлення від Одеської залізниці на пошиття форми з давальницької сировини. Робота фабрики рентабельна. Вміння шити допоможе тим, хто рахує дні до звільнення. Я відбуваю тут покарання 3-й раз. Навчилася шити тут, різати тут навчилася. Зараз 1,5 року тут знаходжуся. Через 2 місяці кінець сроку. Я думаю піти в швейний цех по звільненню. Одеситка Олена Вознюк за освітою технолог харчової промисловості. У колонії працює за крійницею. Відбуває покарання за пограбування. Каже, у свій час потрапила в погану компанію. Побоюється, що знову на волі на неї чекають не лише рідні. Багатьом звільненням немає куди йти. Вони не мають житла. З роботою також не усім щастить. Окремі відмовляються від амністії, щоб залишитися в колонії якнайдовше. Для них це не покарання, а благо. Представники влади наголошують, треба створити для звільнених такі умови, щоб вони не поверталися в місця позбавлення волі. Тепер я розумію звернення громадських організацій. До мене були неодноразові вже звернення з ідеєю про те, щоб створити тут в нас в області консультаційний центр, який буде адаптаційний центр, який буде мати певну базу даних і буде допомагати адаптовуватися в суспільстві людям, котрі вийшли з місць позбавлення волі. Зараз я дуже чітко усвідомлюю, наскільки це потрібно практично. От оцей візит додав мені, я це розуміла, але зараз він додав мені впевненості, що це треба робити і робити вже. Панове, оцей сюжет ми знімали в липні. Минуло більше місяця. Чи щось змінилося з того часу? Дозволю собі сказати, що була, по-перше, нарада з громадськими організаціями у пані Наталі Міхно в кабінеті. Орієнтовно десь 2,5 тижні тому назад. Ми обговорювали це питання про створення консультативного пункту.
підготувала Тернопільська обласна асоціація жінок два листи. Один лист на нашого губернатора області і другий лист на мера міста Тернополя саме про надання приміщення для створення такого консультативного пункту. Від міської ради ми вже отримали відповідь. Звичайно, ця відповідь нас не тішить. Ми обґрунтували в своєму листі, що цей консультативний пункт буде виконувати свої, так би мовити, повноваження і як спостережної комісії, і як консультативного пункту Тернопільської обласної асоціації жінок. А спостережна комісія створена як при міській раді, так при обласній. Ну, приміщення вони можуть нам надати, але відповідно за... А на яких умовах? На умовах несприйнятних для нас. Тому що за оренду приміщення треба платити досить великі кошти. Ми обґрунтовували, що ми наповнимо це приміщення меблями, всією комп'ютерною технікою, і будуть якісь проекти. Саме головне, що будь-який міжнародний фонд, коли ми подаємо проекти, вони найперше дивляться, переважно дивляться на те, щоб було приміщення, а тоді вони вже дають кошти на все обладнання, на виконання цього проекту. Тому на сьогоднішній день нам досить складно оплачувати приміщення. А чи є якісь міжнародні гранти, під які от можна потрапити, гарно прописавши програму, щоб вони фінансували, власне, те, що буде відбуватися? Так, саме Асоціація жінок вже не один проєкт. Ми вже по наших колоніях в області виконали 9 проєктів саме по засуджених, звільнених особах. І був один проєкт піврічний, консультативний пункт для звільнених осіб. Це прийшло досить успішно. І Міжнародний фонд відродження, і ІСАР Єднання фонд, і Світовий банк, і Український жіночий фонд, від яких ми отримували гранти по наших поданих проєктів. Ну, отже, зараз можна сказати, що можна. Подібний центр він вже був. Він вже був і він вже практично має практичне, так би мовити, таке і підґрунтя, і свої вже такі напрацювання, що саме потрібно, як потрібно працювати із цими звільненими особами. Тому що це не секрет, наші звільнені особи, особливо із Баразької 63-ї колонії, роз'їжджаються по всій Україні. А все відбувається, як кажуть, розгалуження і від'їзд з міста Тернополя. Спочатку вони потрапляють до Тернополя з колонії, а потім вже в своїх напрямках поїздами від'їжджають. Буває так, що від'їжджають вони і через 12 годин, через 18 годин туди на Миколаїв, в Крим, в Одесу. Доводиться чекати, доводиться їх десь прилаштовувати на ніч, доводиться на вокзалі залізничному, особисто навіть мені, підходити до цих дільничних інспекторів, які тут чергують на залізниці, просити, щоб їх не чіпали, представити їх, щоб вони дійсно могли спокійно... А навіщо їх представляти? Адже більшість з них мають документи. От ми чули, що перше, що намагаються зробити, це виробити для них документи. Я погоджуюся. Якщо людина має документ, вона каже, я такий-то, такий-то. Ну, справа в тому, що в нашому суспільстві трошечки ставляться до звільнених упереджено. І ми не повинні забувати про те, що коли наші дільничні інспектори, міліція, яка чергує на вокзалі, ну, видно тих людей, які звільнилися. І коли до них підходять і починають там, хто ти така чи хто ти такий, агресія викликає агресію. І все.
Отже, слово... ті, хто мав би допомагати, так, вони ставляться нетолерантно. Нетолерантно. А відповідно звільнені, вони також в перші дні агресивно відносяться. Якщо до них віднестися агресивно, зразу сказати, та хто ти, ти зечка чи зек? Ну, тому відповідна реакція. І тут же слово за слово починається, і їх можуть відразу ж затримати. Тому доводиться їх просити... Шановні хлопці, давайте якось так, щоб їх посадити, щоб вони виїхали з нашої області і прибули на місце. Власне, пане Анатолію, чи може завершитися така суперечка з міліцією для того, хто щойно звільнений? Ще й по амністії. В принципі, тут варіантів розвитку подій є безліч. Так. Моделювати можна по-різному. Звичайно, необхідно, щоб кожна сторона конфлікту думала про наслідки. Тим більше, що стосується осіб, які тільки звільнені з місць позбавлення волі, як правило, дуже велика частка цих осіб звільнені умовно-достроково, і законом чітко передбачено, що вчинення будь-якого там злочину чи правопорушення в період дострокового звільнення може потягнути за собою певні каральні санкції. Тобто це відновлення того ж сроку, на який була особа звільнена, плюс покарання за цей вид, який там виник, чи це буде опір працівнику міліції з однієї сторони, чи це буде, скажімо, хуліганство, чи якісь, чи навіть дрібна крадіжка, чи інші дії. Це буде більш сурове покарання? Чи таке ж, як і для всіх? Значить, якщо особа звільнена з місця позбавлення умовно-достроково, наприклад, їй залишилося відбути ще там один рік, її звільнили. І в цей період вона вчиняє злочин, відповідно до чинного законодавства. Значить, за той новий злочин їй дають міру термін покарання, і плюс додають оцей невідбутий рік. Ну, я колись в розмові з вами приводив такий приклад. Особа була звільнена з місць позбавлення волі умовно-достроково. Зараз не пригадую, скільки там років йому залишилося відбути. Ну, потягнуло його, захотів попити пива, кажу так, як є. І от за кілька пляшок пива, це була крадіжка, тобто він вже отримав, звичайно, за цю крадіжку реальний срок, плюс йому було додано те, що він не відбув покарання. Тобто, в нас такий закон, він суворий, можливо. Коли він поцупив цю пляшку пива, він знав, що на нього чекає? Він здогадується взагалі про цю відповідальність? В принципі, завжди, коли питаєш, навіть я своїх клієнтів, які вчинили кримінальні правопорушення, я ніколи не намагаюся бути вихователем, але мені цікаво, принаймні, мотиви вчинення того злочину. Як правило, людина не може пояснити, чому вона так чи інакше. Як правило кажуть, в той момент не думав. Це вже більше питання не юридичне, це питання психології. Взагалі рецидив, повторність злочинів, що стосується тих осіб, які звільнені, чому вони так важко адаптуються в суспільстві. Це дуже складне питання, і повірте, це не тільки питання нашої країни, це питання світової практики, тому що всюди є поняття рецидиву злочину, повторності, тобто, значить, в цих людей якась схильність, скажімо, до таких правопорушень. До цього ми ще повернемося, а от перше питання, напевно, яке виникає в людини, яка вийшла за поріг виправної колонії, це куди йти? І з нашого навіть сюжету зрозуміло, що не кожен і має куди йти. І я так розумію, що такі люди, вони звертаються і в центр родини, так? Так. Знаєте, кожна людина має певні потреби. Потреба житла, потреба їжі. І найперше, що ми забезпечуємо, це якраз не тільки для засуджених, для будь-яких клієнтів, які потрапили в складну життєву ситуацію, це проживанням і харчуванням. Також у нас особи, які звільнилися з місць позбавлення волі, вони проходять психологічну адаптацію. Ми здійснюємо для них супроводи в державні, недержавні структури для того, щоб допомогти при вирішенні якихось там їхніх проблемних питань. Допомагаємо якраз у виробленні документів. Вони проходять у нас медичне обстеження. При потребі ми допомагаємо в лікуванні. У нас якраз центр допомоги. Ми скрізь здійснюємо супровід і допомогу. Налагоджуємо стосунки з рідними, якщо такі є. Якщо вони є. Так, допомагаємо в пошуку роботи.
Ну, вони, по-перше, в нас налагоджують соціальні зв'язки, тому що в нас проживають різні категорії, і вони мають там друга, вони виговорюються, і от таким чином ми допомагаємо. Пані Вікторія, чи є якісь спеціальні програми от саме для цієї категорії, так? І скільки людина може перебувати у вас? Адже вона не може перебувати вічно. Адаптація закінчується, закінчується певний термін, і треба все одно шукати це житло, встановлювати якісь зв'язки з іншими людьми, будувати сім'ї. Ну, спеціальних програм, як в нас, таких немає. В нас, ми працюємо згідно положення і не виходимо за рамки. А проживати вони в нас мають можливість терміном до 90 календарних днів. Ну, за цей час ми стараємося, щоб вони знайшли роботу і відклали якісь кошти. І після того, як вже людина має певні кошти, вона може собі винайняти житло. У мене завжди була пропозиція до наших клієнтів, що якщо ви не маєте житла, а в наш час купити житло – це нереально, то кажу, об'єднуйтеся в певні якісь групи. І тоді легше набагато винайняти житло. А ми ж, знову ж таки, говорили, що до такої категорії суспільство ставиться упереджено. І виняне житло зняти для таких людей – це, напевно, також доволі проблематично. Як можна в цьому допомогти? Вся справа в тому, що мені гроші все-таки правлять світу. Все ж таки так. Якщо вони мають кошти, вони мають право його винайняти. І все. Ну, мабуть, і це вже непогано. А як щодо працевлаштування? Адже у нас не завжди люди благополучні можуть знайти швидку роботу. А ви кажете, от термін все ж таки 3 місяці, так? За цих 3 місяці треба знайти роботу. Як доводиться допомагати? І взагалі, от що це за люди? Ми бачили з сюжету, що багато хто з них, вони мають і вищу освіту, і мають багато таких навичок різних, і опановують вже нові спеціальності. Ви знаєте, людина, кожна хоче себе, якщо вона налаштована позитивно, а ми стараємося налаштувати позитивно, вона бореться за виживання і стараються за будь-яку роботу хвататися. Ми, наприклад, одного клієнта влаштували в ЖЕК досить успішно. Він все вміє робити. Ним задоволені, і він навіть від нашого надала, мера міста, отримує кожного року нагороду, грамоту. Так що, якщо людина позитивно налаштована, вона обов'язково знайде зачіпку за будь-яку роботу. Ну, а зрештою, так як вони в колонії вчаться всі шити, майже всі, то ми співпрацюємо, так як от ми проводили тих 2 тижні тому назад в Наталі Володимирівні Нихно таку звужену нараду, планується створити навіть якийсь такий цех, щоб вони зразу виходили і мали якусь роботу. Наші підприємці, особливо жінки, все ж таки перейнялися цією проблемою і дуже налаштовані на те, щоб саме створити невеликий цех для жінок звільнених. От з нашої області, можливо, з Львівської, Івано-Франківської, ближніх областей, якщо вони не мають куди піти, втратили свої соціальні зв'язки. І якщо б вони могли тут у нас, на Тернопільщині, десь залишитися, хороше обладнання, шикарні, як кажуть, будуть умови і все. Але тільки... І, можливо, навіть соціальний гуртожиток? Ну, про це також говорилося. Але для цього всього треба приміщення. От, все ж таки, як би там не було, закон України, який прийнятий в 2003 році про соціальну адаптацію осіб, які відбували покарання у виді обмеження волі або позбавлення волі на певний срок, є дуже конкретні пункти. Дуже конкретні пункти. І в основному все покладається на органи місцевого самоврядування, на спостережні комісії, які створені положенням при міських обласних адміністраціях. І по своєму положенню голова спостережної комісії – це є заступник з гуманітарних питань. Тому Наталя Володимирівна і є головою спостережної комісії при нашій обласній адміністрації.
Справа в тому, що от соціальна адаптація, про що ми хочемо донести і хочемо від влади почути позитивне рішення, це є цілий комплекс різних правових, економічних, організаційних, соціально-психологічних, психологічних заходів з метою покращення і пристосування оцих звільнених осіб до середовища. Уявіть собі, добре, коли виходить з місць позбавлення волі людина, яка відбувала покарання і відбула там 5-7 років, навіть не говорячи про 12, як їй адаптуватися? У нас же ж суспільство міняється дуже швидко. Ми, звичайні люди, досить часто не можемо пристосуватися до цих кардинальних змін, які кожного місяця щось відбувається. Тому їм дуже тяжко. Півроку останніх, дивіться, які зміни. Саме так. І зміни відбулися в першу чергу в їхніх сім'ях. Звичайно. Можливо, сім'ї вже і немає, бо близькі люди знаходять інших людей, діти виростають. А так, якщо ще маму позбавили батьківства, то взагалі, якщо є втрачені проблеми, соціальні зв'язки із родиною, з близькими, це надзвичайно складно. Але навіть в цьому законі, всього-навсього, стаття 4 – створення житлово-побутових умов для звільнення осіб. Це особам, які звільнилися з установ виконання покарань, до прибуття до обраного місця проживання надається місцевими органами виконавчої влади. Але наша виконавча влада не може прислухатися, не може виконати жодної статті цього закону, який діє і до сьогоднішнього дня. Ну от саме навіть ми говорили про створення соціальних гуртожитків, центрах соціальної адаптації або десь якогось тимчасового проживання. Ну, все впирається в приміщення. Все впирається в приміщення. На жаль, на сьогодні ми від цих звільнених осіб нікуди не дінемося. Вони приходять до нас в суспільство і нам доводиться з ними жити. Тому цю проблему... І ліпше дати їм оцей другий шанс. Так. Так, саме шанс реабілітуватися, шанс влаштуватися на роботу. Це добре, що у нас в Тернополі ще є дві таких швейних фабрики, які беруть саме цих жінок. Це і Стас ЛТД, це і швейна фабрика на тут у нас на Чехова. Беруть, тому що ми просимо, ну і тим більше, що згідно закону в центрах зайнятості є для таких осіб 5% квота. Це вже немало. Але, Анатолію, знову ми почули про те, що закони не виконуються. Інколи вони порушуються. От щодо житла, досить часто виникають такі ситуації. Засуджений, звільнений, приходить додому, його виписали, квартиру продали. От як бути? І ще тим більше, як бути, якщо вже пройшла певна кількість років? Почнемо. Тут є два моменти цієї проблеми. Скажімо, перший момент. Якщо ця квартира, якщо засуджена особа була співвласником цієї квартири, то практично без його згоди, без його дозволу, законним шляхом продати це житло неможливо. От, звичайно, що якщо таке сталося, однозначно це було чи якесь підроблення документів, чи якісь були вчинені інші незаконні дії, що тягне за собою, ну, як правило, кримінальну відповідальність. Що стосується другого моменту, якщо особа не була співвласником, тут також закон захищає таких осіб. Згідно статті 71 Житлового кодексу, ще української РСР, він не змінений, в нас вже тривалий термін, от, значить, за особою, яка взята під варту, засуджена до арешту, там, позбавлення волі і тому подібне, значить, зберігається протягом всього часу перебування під вартою або відбування покарання, зберігається житло.
Тобто, знову ж таки, так просто цю особу, ну, є така практика, це визнання особи такою, що втратила право на житлове приміщення. Як правило, це робиться тільки через суд судовим рішенням. Тобто, якщо таке було зроблено, а особа знаходилася в місцях позбавлення волі, однозначно, що тут це рішення буде незаконним. І ці дії, якщо були цю особу, чи навіть зняли з реєстрації, скажімо, без суда, якимось іншим чином, ці дії будуть незаконними. Ну і по великому рахунку, скільки б часу не пройшло, є поняття поновлення строків позовної давності. Тобто, я вважаю, що ці сроки можуть бути поновлені і, скажімо так, справедливість можна відновити. Тому треба, щоб ці особи, які зіткнулися з такою проблемою, просто знали, по-перше, свої права і їх відстоювали. Причому, скажімо, там є таке поняття шестимісячного терміну, це Житловим кодексом передбачено, хоча Цивільним кодексом передбачено річний термін є поняття річного терміну відсутності за місцем реєстрації, що може бути підставою для визнання особи, втратившої право на житлове приміщення. Тобто і суди йдуть по тому шляху, що необхідно, щоб людина цілий рік була відсутня без поважних, знову ж таки, без поважних причин. Це причина поважна. Ну, а закон чітко передбачив, що якраз взяття під варту і так далі, це є підставою для збереження житлового приміщення за особою. І, Марія Петрівна, пригадую, була в нас історія, коли ми були в Зберезькій колонії, розповідала жінка, що в той термін, що вона відбувала покарання, у неї померла мама. Чи допомогли оформити спадщину? Бо вже всі терміни виходили, це вже були останні дні, чи встигли вони? На сьогоднішній день ще йде оця процедура. Розумієте, це хоч терміни вже підпирають, але це не так просто робиться. І хочу сказати пану Анатолію, що навіть оці всі суди, відсудження житла, відсудження навіть кількох тих квадратних метрів або поновлення прав материнства, це все тягне за собою кошти. А у них коштів немає. Це треба на адвокатів, це треба на суди, це треба поїхати, це треба все оформити. Ну, і досить часто впирається в кошти. Просять. А що означає поновлення прав материнства? Ну, справа в тому, що якщо людина позбавлена, мама позбавлена материнських прав, вона після звільнення півроку, за півроку, якщо вона нормально поводиться, зібрала всі абсолютно документи про те, що не вживає алкоголю, має житло, куди може, скажімо, забрати дітей, якщо так. Вона має право, вона має право подати заяву в суд на відновлення прав материнства. І через опікунську раду, пан Анатолій ще мене поправить, можуть це зробити, але це мають дивитися соціальні служби. І якщо ця мати не порушує ніякого закону, веде нормальний спосіб життя, соціальні служби в цьому переконані, вони дають, так би мовити, і свою рекомендацію, що можна повернути їй дітей. Ну, що стосується позбавлення, поновлення батьківських прав, в принципі, Сімейним кодексом України чітко встановлені, по-перше, підстави позбавлення батьківських прав. Тобто, зразу хочу застерегти, що сам факт там засудження, він не є підставою позбавлення батьківських прав. Там підстави трошки інші. Якщо особа не доглядає за дитиною, не піклується про неї, веде аморальний спосіб життя, або ще гірше, вчинює якісь правопорушення відносно тієї ж самої дитини, тобто це може стати підставою позбавлення батьківських прав. Ну, звичайно, що
Як правило, наші суди, я кажу з власного досвіду, велику віддають перевагу висновку органу опіки і піклування. Тому що все-таки проводиться вивчення цього стану, чи є підстави позбавлення, чи немає. Що стосується поновлення батьківських прав, тут теж вона сама по собі процедура ніби прописана, але однак також є багато оцих моментів. І є такий один дуже важливий момент, що якщо за цей момент цю дитину ніхто не усиновив, але якщо відбулося усиновлення, то вже така мати чи батько, тут немає значення, хто позбавлений батьківських прав, але він вже може цих батьківських прав просто не поновити. Тому, звичайно, якщо нас дивляться особи, які відбувають там покарання, та й взагалі, треба думати спочатку, щоб не позбавили вас батьківських прав, бо поновити їх потім набагато складніше. Власне, що є підставою для того, щоб позбавили батьківських прав? Сімейним кодексом передбачено 6 основних, якщо я не помиляюся, підстав. В принципі, перша, там, якщо, наприклад, батько не забрав дитину з мамою з пологового будинку і на протязі 6 місяців чомусь встановлений такий термін, не піклується і так далі, і тому подібне. Це одна з підстав, там, якщо він є наркоман, хронічний алкоголік, вже я називав, якщо він вчинив злочин, він чи вона вчинили злочин відносно цієї дитини. Тобто такої підстави, як засудження до позбавлення волі чи там вчинення злочину, це не є підставою для позбавлення. Хіба ще це позбавлення. Був злочин по відношенню до дитини? Так, якщо злочин, само по собі, я кажу, так, воно може прийматися, і в принципі я бачив, зустрічав в практиці випадки, якщо особа засуджена до позбавлення волі, але крім того, ще повинні бути, мусять бути якісь інші умови. Тобто от те, що я казав, не піклується, не займається вихованням і так далі, і тому подібне. Тоді це може бути підставою для позбавлення батьківських прав. І, Вікторія, на початку передачі ви сказали таку хорошу фразу, що людина може все, коли в неї є позитивний настрой. А звідки тому позитивному настрою взятися? От ми спілкувалися з жінками, спілкувалися з психологом. Можливо, ми навіть спочатку переслухаємо те, що нам розповіла психолог. Багатьох жінок опускаються руки, і серед них є доволі високий відсоток тих, хто схильний навіть до суїциду. У нас така є група ризику засуджених, з якими ми працюємо. Ми їх ставимо на облік, профілактичний облік. Це є схильні до самогубства, до самопошкодження, до психічних відхилень. Взагалі на обліку всіх категорій. У нас є зараз 54, до самогубства 14. Зараз в зв'язку з амністією їх стає трошки менше. Хоча раніше їх було більше. Донедавна їх було 70 з чимось нас взагалі всіх. Зараз стало 50. Є такі засуджені, які приїхали вже до нас до установи, і вони в інших установах там намагалися вчинити самогубство. Є, які тут вони, можливо, висловлюють такі наміри, що там я би не хочу там жити, не бачить виходу з тої ситуації. Ми їх ставимо на облік, тоді інтенсивно з ними працюємо, знаходимо їм ті виходи з тих ситуацій, в яких вони опиняються. В колонії ми побачили, що за тими людьми, в кого є схильність до суїциду, там є нагляд. Там є така співпраця психолога з іншими жінками, там поважають психологів, так? І їм довіряють. От чи такі стосунки зберігаються, коли людина вже виходить на волю, так? З чим доводиться мати справу психологам? Адже рідні – це добре, якщо вони є, якщо вони підтримують, але от з такими людьми, напевно, в першу чергу мали би працювати саме спеціалісти. А звідки спеціалісти дізнаються про це? Розумієте, є отакий момент, що коли людина виходить на волю, вона має вільний вибір, вона волевиявлення своє робить. Ми стараємося оцю якраз психологічну адаптацію ґрунтувати на тому, що ми до них відносимося на рівних, ми їх не принижуємо. Стараємося підкреслити, що в них є людська гідність. І дуже великою якраз зачіпкою для них, щоб не було суїцидів, це є ще діти. Багато хто хоче якраз жити, власне, для того, щоб дітям своїм створити потім умови нормальні. І в мене була клієнтка одна, то вона дуже старалася заради свого сина. Це було дуже приємно. І от, власне, що
неприниження гідності – це якраз одна з основних вимог до своїх, я ставлю до своїх працівників і до своїх психологів. Якщо сталося так, що дитину вже всиновили, мама, ну, бувають такі випадки, мама позбавлена батьківства, що може стати цією зачіпкою? Як почати будувати сім'ю, можна сказати, з нуля, коли є взагалі недовіра до оточуючих, коли хочеться замкнутися, коли вже, можливо, зрадили? Адже чула не раз випадки, що жінки беруть вину на себе за своїх чоловіків, потім вона виходить з місць позбавлення волі, і в чоловіка вже інша родина. Він забув про неї, про її героїчний вчинок. Що тоді робити? Знаєте, пояснення тому буде отаке, що людина хоче жити, кожна людина хоче жити. І для того, щоб жити, потрібно співпрацювати з соціумом, налагоджувати якісь стосунки. Деколи навіть психологія не допомагає, тоді ми звертаємося до духовності. Людину ведемо в центри, в церкву, ну, духовні різні центри в нас же ж є. І таким чином стараємося її забрати, так би мовити, від тої темної сили, на яку вона спрямовується. Ну, але не духовні можу гарантувати. Центри ми бачили і в колонії. Саме так. В колонії побудували і капличку. До того часу, тому що наша асоціація жінок, вона вже понад 14 років відвідує всі колонії і співпрацює з нашою пенітенціарною службою. Там щось десь до 13 конфесій приїжджають правити служби, проводити різні обряди церковні. Тому жінки, особливо жінки, все ж таки вірять і йдуть до Бога і просять Його про милостиню, оту саме милостиню, дай розуму, дай мудрості не повернутися сюди в колонію. В той момент, коли вони там, вони намагаються, вони вірять, що вони змінять своє життя, виходячи за межі колонії, попадають в соціум. А саме гірше, що якщо десь ті, які займалися наркоманією, крадіжками, їх вже чекають на волі. Їх вже чекають такі ж самі, щоб спровокувати. Тому соціальний супровід... Засуджена з Одеси якраз про це і говорила, що діти підтримують, на волі чекають, але чекають не тільки рідні. І вона знову цього боїться. Там не було жінок, які вдруге відбувають покарання. Це вже рецидивістки. От десь є точка неповернення, яку вони проходять. Що може стати точкою повернення до нормального життя? От коли особливо треба приділяти увагу таким людям, щоб коли їх ще можна повернути? Саме з нашого досвіду це перший рік. І дійсно у нас в Тернополі, в нашій Тернопільській області, ми можемо навіть зробити сюжет і поїхати, і створені сім'ї, народжені діти. Жінки, які не хочуть повертатися туди, де їх чекають не ті, що потрібно, я скажу, у нас є одна людина, яка звільнилася, і вже, слава Богу, 13 років. Вона тут, вона не повернулася в Миколаївську область. Вона сказала, я залишуся, допоможіть мені. Ми допомогли з усім. 13 років. У Львові 12 років. Жінка, яка скоїла досить серйозне вбивство і не повернулася. Ми тримаємо соціальний супровід і контакт зараз, особливо отут, на Західній Україні, з усіма областями. Ми знаємо тих звільнених, ми з ними зізвонюємося, ми з ними розмовляємо по скайпу, вони всі влаштовані, всі тримаються. І кажу, що цей приклад дуже є такий показовий, що людина сама не захотіла повернутися туди, де її підставляли не один раз.
і вона витримала, тому що було навколо неї були люди, які її підтримали в перший рік. Це найтяжче пробути перший рік на волі, щоб допомогли адаптуватися, допомогли як фінансово, в працевлаштуванні, в оформленні житла, мається на увазі в наданні житла. Марія Петрівна, от взагалі, чи можна радити таким людям дійсно змінити середовище проживання, залишитися в іншій області? І, власне, що може бути підставою для того, щоб змінити це місце проживання? Зараз в наш час інтернету все одно людину можуть знайти. Можуть, але дуже багато. Це 90%, ми вважаємо, 90% залежить від самої людини. Коли людина сама собі сказала, ні, я не повернуся, ні, я хочу жити. І ще раз хочу просто наголосити на тому прикладі, коли жінка побачила, як живуть, ну, як живуть люди на Миколаївщині, який побут, які взагалі поняття про життя, і порівняла із Заходом, у неї очі відкрилися, що можна жити зовсім інакше, можна жити цілком пристойно на свої кошти, бачити біля себе друзів, які допомагають, а не які тягнуть купи наркотиків, колися і так далі. От до слова про наркотики. Серед тих, хто звільнений, досить великий цей відсоток людей, які можуть знову до цього повернутися. Я не раз задавала собі питання після того, як побувала в Збаразькій колонії, після того, як розказала, як ці люди долали вже там наркозалежність, і вони її подолали. Чому, знаючи, як важко з цього вийти, люди знову до цього повертаються? Вони не отримали оцей аванс довіри від інших людей? Ні, їх просто знаходять ті, які знаходяться на волі. Ті, які торгують наркотиками. І досить часто ті, що вживали, вони починають продавати наркотики. Так, вони їх затягують, їм потрібні але кошти. Але, на жаль, людина, яку затягують, вона не усвідомлює, що задля того, щоб потім або лікуватися, або далі колотися, так, потрібні кошти і чималі кошти, а ці кошти десь треба взяти. Якщо людина без роботи, навіть якщо вона має майно у власності, вона його досить швидко позбудеться. Так, так, є такі приклади. Наша тернополянка, яка позбулася, мати з батьком померли, яка позбулася трьохкімнатної квартири, яка позбулася машини, яка позбулася однокімнатної квартири. Тільки через наркотики. А потім шлях – це грабунок, тому що грошей не вистачає. Потрібні кошти. Але я вимушена сказати це, можливо, не сподобається нашим органам і місцевого самоврядування, і нашій міліції. Ви знаєте, ну, досить часто бачиш наглядно, як продають. На вулиці, не боячись нікого, нічого. Ну де ж? Я сама особисто зверталася. Між іншим, одна з наших наступних передач, які я планую, саме про наркотики і про наркотики в школах. Я живу на Тарнавського. Не буду казати, в якому будинку. Коли я зверталася до нашої міліції, я ту дитину знала з малесенької. І відбув покарання. Ну, наркоман вже все, йому вороття нема. Тому що, ще хочу сказати, що на 95-96% це правда. Колишніх наркоманів не буває. Хай через 5 років, хай через 6 років, і знову ж таки повернеться до наркотиків. Хіба досить вузьке коло і соціальний супровід протягом всього життя тримає людину в рукавицях, як кажуть. Я зверталася в міліцію. Хлопці, ну що ви робите? Ну тут же ж діти. Кругом шприци. Ну ж ви ж знаєте, хто цим торгує. Сусіди дзвонили, що варять ширку. Діти кругом. Смердить ацетоном. До сьогодні.
Ми продовжимо цю тему у наступних передачах. Пані Вікторія, вам також доводиться працювати, можливо, і короткий термін, але працювати от з людьми, в яких наркозалежність. До речі, ні. У нас центр, ми стараємося брати згідно довідки, і в нас, так як в нас бувають і діти маленькі, ми з такими майже не працюємо. Ми проводимо профілактичну роботу, щоби хтось на таке не пішов. Але безвихідь деколи людину доводить і до наркоманії. От до слова, людина, яка виходить з колонії, так, і якийсь час вона живе у вас, яку довідку вона має представити, щоб ви її взяли? Адже ми кажемо, що серед них багато колишніх наркоманів. Чи ми про це не знаємо? У мене згідно положення, у мене психічно хворі, і обов'язково в мене має бути довідка, що людина здорова, тому що щоб не було загрози для інших людей. Наркоманією – це вже не до нашої структури. Серед звільнених є і ті, в кого туберкульоз, і в різних, між інших, формах. Про це говорила лікар. І ВІЛ інфіковані. От що далі робити цим людям? Їм вже також потрібні гроші, гроші чималі. Куди їм звертатися? І, власне, от вони мають звертатися за місцем проживання, за місцем реєстрації, бо ж не завжди людина повертається туди, де вона була прописана. Можливо, вона десь зупинилася в родичів. От чи не буде це каменем спотикання? Може бути. Але у нас в Тернополі, звичайно, є дуже відома і хороша організація. Це «Джерела», яка займається саме наркоманами, звільненими і такими наркоманами, які проживають у нас. Тому ми, громадські організації, які працюють у нас в Тернополі, ми переадресовуємо таких людей іншим організаціям, які конкретно займаються допомогою тій чи іншій категорії звільнених осіб. Якщо ми знаємо, тим більше, що коли відвідуємо колонію і звільняються ті особи, ми знаємо їхнє досьє, що колишній наркоман чи там хто. І відразу, навіть перед звільненням, ми вже контактуємо з організаціями між собою і перенаправляємо їх. Допоможіть там, хто чим може, тим і допомагає. Є звільнені, які звільнилися, і тут відразу десь завагітніли, народження є дітей. Ми допомагали, ми і закупляли, щоб з пологового забрати. Є у нас в Тернополі. Кажу, якщо зараз це неетично буде говорити, називати прізвище, але якщо би ми хотіли зробити щось таке, якийсь сюжет, кажу, і про створення сімей, і про гарні адаптаційні такі наслідки тих звільнених людей, які сьогодні у нас в соціумі відчувають себе повноправними членами нашого суспільства. І свобода, її дух, повітря вільне, так? Багато в кого від нього починає крутитися голова. І не раз також от думали ми про те, чи потрібна взагалі таким людям свобода, воля. Адже велика кількість цих жінок, вони хочуть повернутися, вони просто не готові нести цей тягар різних проблем, вони хочуть повернутися назад, бо до них в колонії нормально ставляться. І до свободи, мабуть, треба привчати поступово. Давайте послухаємо, що говорить виконуючий обов'язки начальника Збирацької виправної колонії. Вони мають право вільного пересування за межами установи, вони можуть не носити нагрудних знаків, вони можуть зберігати гроші при собі, хоча в даному випадку з їхнього дозволу гроші зберігаються вони в бухгалтерії, вони собі беруть в будь-який час. Але вони за ті гроші мають право піти в магазин, в село, в супроводі нашого офіцера, придбати будь-які продукти харчування, предмети першої потреби, за виключенням заборонених, крім спиртне, різні кулючі-ріжучі предмети і так далі. І територія, яка за межами установи в нас є, підсобне господарство, маємо 21 голову великого рогатого худоби, маємо кури, маємо свині, вони це обслуговують, вони обслуговують територію, у нас є гараж, у нас є склади, тобто прибирання, і безпосередньо вони працюють, їм за це оплачується безпосередньо робота. Прибувають офіційно на ставці. А ті, що їдуть на контрагентський об'єкт, на зараз є 12 засуджених, і буквально сьогодні
ми маємо розглянути ще 5 таких засуджених, щоб вивезти туди. Ну, це процедура погодження з начальником управління відбувається, дана кожна засуджена, і вони виводяться туди, і там вже вони... Кожна засуджена, яка виведена туди, ознайомлюється про межі дислокації установи і про кримінальну відповідальність. Тобто, якщо ці всі виписки долучаються до її особової справи. Якщо вона порушує дані межі, значить, відповідно до неї, відповідно, згідно статті 395, може бути застосована кримінальна відповідальність. А є часті спроби до втечі, коли? Не було. Насправді, спроби такої втечі вони були. Тут йдеться про тих людей, які хочуть виправитися. Але є невеличкий відсоток тих людей, які втікають, і вони потім також не знають, що з цією свободою робити. От, власне, як привчити людину до свободи, на ваш погляд, пані Вікторія? Чи всім вона потрібна? Що якраз оцей консультаційний центр, який хочуть створити громадські організації, і ми долучаємося до них, якраз потрібні, щоб людина могла звернутися, якщо вона вже не має виходу, щоб вона там знайшла собі допомогу, щоб не закрутилася голова, щоб нагадати їй ще раз і ще раз, що, знаєте, від суми, від тюрми не зарікайся, це однозначно і це народна мудрість. Багато людей не можуть усвідомити, що робити завтра, тому що їх треба просто деколи спрямовувати. Та як якщо добре, як є родина, добре, якщо є близькі і допоможуть. А якщо нема, і, наприклад, вони в нас проживають тих 90 днів календарних. І я говорю, як то кажуть, на путстві в дорожку, що якщо вам дуже складно, прийдіть, ми хоча б з вами поговоримо, завжди дамо там випити води і хліба. Це обов'язково. А от консультаційний центр, якщо ми його, дасть Бог, відкриємо, якраз може буде давати поради, куди піти, куди звернутися, яким чином. До речі, в нас є безкоштовний адвокат Шевченко Володимир Павлович. Так. І ми якраз можемо надавати адвокатські послуги. Це теж є дуже добре. Це лише протягом тих 3 місяців... Коли ви опікуєтесь цією людиною, чи і протягом іншого терміну? Розумієте, в нас є ще консультації по телефону і індивідуальні консультації. В нас 24 години відкритий центр, круглорічно, круглодобово ми працюємо. Що якщо вже така повна безвихідь, ми завжди людині надамо якусь певну допомогу. Я кажу, завжди в нас допомога. Це саме основний пріоритет, який ми можемо надати центр. Ключове слово. Так. Ну, але зрештою, ми працюємо з різною категорією людей, не тільки з тими, що з місць позбавлення волі, а от якраз саме консультаційний центр буде працювати в напрямку конкретно з людьми, які звільнилися з місць позбавлення. От, власне, я... Марія Петрівна, на які питання зможе відповісти? Саме в законі про адаптацію звільнених осіб і є стаття 8 – матеріально-технічне забезпечення і фінансування центрів соціальної адаптації. І тут написано, що центри соціальної адаптації, будинки нічного або тимчасового перебування звільнених осіб можуть утримуватися та утримуються за рахунок добровільних пожертвувань підприємств, установ, організацій, релігійних об'єднань і внесків окремих громадян. Тому наша громадська організація Асоціації жінок готова абсолютно взяти на себе таку більш відповідальну роботу, написання проєктів і наповнення оцього центру всім необхідним. Єдине – це проблема приміщення. Будемо сподіватися, що все ж таки і наш губернатор, і наш мер прислухаються до нас, тому що це необхідно. І у нас є свій адвокат Анатолій. Це адвокат нашої передачі «Зона ризику», який ніколи і нікого не залишить в скруті, завжди порадить. Так, звичайно, я взагалі вважаю, що якщо людина, це чисто людський фактор, якщо людина звертається, видно, що вона не має коштів, то проблеми надати консультацію немає. Тим більше, коли дзвонять по телефону, в принципі, знайти телефон адвоката будь-якого дуже легко і просто, тому що є єдиний державний реєстр адвокатів, там є контактні телефони. Звичайно, коли мені дзвонять по телефону, щось питають, то тут і мова не стоїть про якусь оплату і так далі, і тому подібне. Тому я не бачу тут великої, ну, проблеми, скажімо так.
А що можете сьогодні порадити тим, хто от стоїть на порозі? Амністований, і він на порозі нашого життя, так? Ну, знаєте, в принципі, я би хотів все-таки звернутися до наших глядачів, що не треба відштовхувати від себе тих людей. Тому що дуже багато є випадків, коли оця людина, яка звільнилася, вона просто не знайшла підтримки в суспільстві. Це вже, знову ж таки, не юридичне поняття, а психологічне. Оце наше, агресія – це, мабуть, наше захист оточення, також. Плюс оце відношення. Ага, ти судимий, хоча, повірте, серед судимих також зустрічаються досить виховані, порядні люди, які потрапили, всяке буває, розумієте. Не будемо навішувати ярлики. Так, звичайно. І, можливо, що і не треба говорити, що ця людина не хоче виправитися. Тому що інколи наше суспільство саме ставить цю людину, її від себе відштовхує. Тому я просто просив би, якщо така людина звертається за допомогою, все-таки їй допомогти. Отже, ми будемо сподіватися, що не тільки в проєктах буде жити цей центр, що приміщення все ж таки знайдеться, і що наша область буде залишатися найблагополучнішою в Україні. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!